прошу долучити зараз голову української делегації у ТКГ Леоніда Кравчука. Леоніда Макаровичу, доброго вам вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, власне, вчора у вас була відеозустріч на рівні глав делегації. Україна заявила про запуск таких автобусів-човників на КПВВ Донбасу. Розкажіть, будь ласка, нам детальніше їх призначення. Людей для того, щоб працювали контрольно-пропускні пункти, ось основне завдання. От Україна підготувала. Чи зможе це небезпечно там працювати? Побудувала нові контрольно-пропускні пункти. Зараз потрібно організувати їх діяльність. На жаль, на тому боці чомусь вважають, що немає у них такої можливості. Або щось не погоджено, що ми не можемо зрозуміти, що, або десь не може розвернутися автобус. Тому ми вирішили таким шляхом розпочати рух людей і використання контрольно-пропускних пунктів. Чи не вважаєте ви, що ведеться і пропаганда, в тому числі в медіа, можливо? Знову ж таки, говорили ми з нашими спікерами і про форум «Руський Донбас», який був. Як ви його прокоментуєте? Тому що лунали дуже гучні заяви. Бачите, це для мене, ну, як голові делегації тристоронній контактній групі, є багато запитань, на які зараз важко нам, делегації української, відповісти. Ну, скажімо, ми проводимо тристоронню контактну зустріч. За вставленою практикою, на цій зустрічі беруть участь і представники ОРДЛО. І з Луганська, і з Донецька. І вони діють в відповідності до мінських домовленостей і домовленостей в нормандському форматі. Але те, що відбулося в Донецьку, воно зовсім не вписується в ці параметри. Ну, скажімо, це доктрина руського Донбасу. Головне завдання, яке? Побудувати національно-російські держави, які, як наголошується поступово, мають інтегрувати у Російську Федерацію. Ну, Російська Федерація в його її стилі заявила, що це на порядку денному не стоїть, але ні оцінок, ні якихось висновків цього ми не почули. Таким чином виявляється подвійна гра. Представники ОРДЛО тут в форматі нормандському кажуть про одне, а ватажок їх там збирає пропагандистів, і не в останню чергу з російського пропагандистського активу, великих пропагандистів, я би так, досвідчених, краще сказати. І вони абсолютно говорять про іншу річ, про утворення держав, які нічого не мають спільного з Україною. І семи пунктів, які вони обговорювали на цьому форумі, повторюю, із семи, в жодному пункті Україна навіть не згадується. Таким чином, висновок для нас одне. Один говорять одне, а роблять інше. І довіряти або вірити тому, що каже Москва, тому, що каже Кремль, тому, що каже ОРДЛО, не можна, треба дуже обережно підходити, аналізувати і робити висновки. А головне – захищати національні стратегічні інтереси України. Я думаю, що це є найважливіший висновок з того, що ми останній день працювали, або в середу, ні, в четвер, працювали в відеоконференції. Хочу вас також запитати про обмін полоненими. Ви заявили про те, що наразі це питання не зрушиться з місця, тому що російська сторона відмовляється надавати списки. Чи є якісь прогнози, коли нам очікувати черговий обмін? Ну, прогноз це не від нас залежить. Ми списки вже подали півроку тому, я маю на увазі, ми Україна. Вони повністю відпрацьовані в рамках тих форматів і тих вимог, які потрібні для цих списків. Ми їх передали, але та сторона нам списки не передає, а робить якісь дивні кроки. Ну, скажімо, створює групу
тимчасово утримуваних осіб і заявляє, що вони будуть передані Медведчуку. Ну, ми кажемо, Україна каже, що ну що ж, Медведчуку, так Медведчуку ми будемо приймати людей, тому що це наші люди. Вони постраждали, вони не скоро приїжджають до України. Але дивним способом передають. Чогось через Ростов-на-Дону, чартерним літаком. Він має летіти до Мінську, з Мінську до Києва. А врешті-решт літак не вилетів з Ростова-на-Дону. Таким чином передача не відбулася, тому що були порушені уставлені, я наголошую, процеси передачі тимчасово отримуваних осіб. А вони в нас відпрацьовані, тому що такі передачі відбуваються вже не один рік.